Фестиваль тепла та добра чекає на вас сьогодні. І більше про цей захід, який називається «Світло переможе темряву», дізнаємося від гостей, які є у нашій студії. Отож, це Марія Скворцова, засновниця площі культури та креативу, організаторка заходу. І Дмитро Ільганаєв, засновник лампової барахолки і організатор заходу. Добре, що прийшли саме ви. Ви організовуєте і знаєте, як все буде. Тож, сьогодні маємо можливість запросити усіх бажаючих прийти не на страшний такий Хеллоуін, так, а на свято тепла та добра. Так. І мені цікаво, чому саме ви цього року змінили концепцію і з чим це найбільше пов'язано? Чесно кажучи, ми в цілому, коли розписували календар, планували класичну вечірку під Хеллоуін. Але чим ближче наближалась дата і ми починали планувати, ми почали діставати старі декорації, а воно все таке в павутині, букви в крові, штори в крові, дзеркала різні в крові. І знаєте, навіть там одяг, як під медсестру, теж у крові. І це дуже сильно, скажімо, замислити нас змусило на той факт, що зараз дуже багато таких картин ми бачимо у сьогоденні просто в світлинах Інстаграму, і це дуже лякає. І ми зрозуміли, що якщо ми наповнимо локацію подібним і запросимо людей це одягнути на себе, це може вплинути негативно. А тим паче люди, які це бачили на власні очі, це може навіть вчинити якийсь тригер і психологічну травму нанести. І тому ми з Дмитром дуже багато обговорювали, як саме все ж таки хочеться зробити невеличке свято, аби відволіктися від проблем, але як не зробити гірше. І тому народилася ідея, що усі в місті навпаки все ж таки будуть робити Хеллоуін. Він буде там жахіття, якісь страшні історії, переодягання. А ми вирішили, що якщо в цей темний час ми зробимо фестиваль світла. Бо сьогодні в нас реальна ж боротьба добра і зла, а ми хочемо, щоб добро перемогло. І тому ось такий вийшов у нас благодійний фестиваль, в рамках якого є в нас різні заходи, як йога, медитація, майстер-клас сальси. Все це таке на наповнення духовне, емоційне. В нас буде сьогодні вечірка по класиці, всі обожнюють вечірки, тому, але на неї теж можна переодягнутися. Ми обожнюємо ж цей, ось цей саме ритуал, але в позитивних персонажів, Гаррі Поттера, наприклад, там Фродо, обирати будь-кого, там попелюшку, чи ще якогось позитивного персонажа, або просто білий одяг, щоб ось відчути таке світло. Світло і тепло, так? Ну, виходить, що цього року якраз добре, тому що забагато темряви, забагато крові, і справді дуже добре, що ви влучно підібрали ось такий креативний посил. І зараз ми будемо якраз відчувати, що місто і що люди є, які дарують нам це. І я думаю, що люди приєднаються ще з більшою охотою, і вони будуть раді і взяти участь у такому заході, і захочуть, може, щось принести з собою, я не знаю. Так, Дмитро, а що вже зараз є? Ну, тобто, із тих, ви ж багато чого влаштовували такого, от якісь барахолки чи щось таке цікаве. Що зараз вже зібрали? Що зараз є? З речей в нас багато всього. Ми робили і таке такий direction, що ретро барахолку робили. Ось так. Взагалі речей дуже багато, взагалі різних. Дуже розходяться у нас книги, тому якщо хтось хоче нанести, то книги українською це прям саме це зараз така річ, прям відчутно, що людям хочеться читати українською, читати різні речі українською, і насправді якось виявилось, що можливо навіть небагато і книжок українською зараз. Ось і ще наш улюблений напрямок це вже ж платівки. Вініл це взагалі, А тим більше, якщо вони українською мовою ще залишились, так? Ви ж розумієте, яка це рідкість? Оце книги, платівки, взагалі, Дмитро з командою, вони коли перший раз ми їх побачили на вулиці, вони робили першу барахолку, збирали на приціл, і вони натискали дуже багато неймовірних речей. Це було дуже дивовижно, і там дуже багато українського. І ти такий, як ви це? Це, мабуть, 70-х років, 60-х. Таке може бути так. Я не дивився там прям усе, якщо чесно, але багато. У нас навіть газети є українською. Ось. Забув сказати, що в нас багато усіляких картин і взагалі такого
арт, ось. Угу. То... Фотоапарат ось такий теж є, ну, фотоапарат... ми можемо показати. Так, це більш така вже декоративна річ, бо він зараз не дуже працює, так, особливо у такому стані. Ось, але мені здається, це дуже символічна річ, бо він би був вироблений десь у 80-х роках в ГДР. Угу. Ось, і що зараз він, ну, із іншими речами він не продався, як бачите, але що він з подібними речами зараз приносить користь, це, я думаю, дуже символічно. Угу. Ось, і ми просто генеруємо гроші для ЗСУ. Тобто це буде і ще і благодійний такий напрямок обов'язково у вашому заході, так? Сьогодні ввечері можна буде і завтра ще також. Так. Розкажіть, будь ласка, як саме буде все проходити, де це буде відбуватися і в який час треба приходити? Це буде площа Троїцька, 5А. Минулому це був музей українського живопису, і в цілому це другий поверх, це зараз площа культури та креативу, і ми запрошуємо усіх уже сьогодні, з четвертого дня, починається в нас майстер-клас, то що казала, сальси, буде йога, медитація, арт-терапія, потім в нас буде неймовірна вечірка з діджеєм Смірновим, завтра в нас починається день з, ну, просто я прям захоплююся концертом балету від РЛВ танцювальної школи, потім в нас буде майстер-клас з імпровізації театральної, потім ми будемо дивитись мультик «Душа». Це якраз ось про світло, про наповнення, про ось все те, що у внутрішньо у нас створює. І все це завершується стендапом, щоб ми посміялися на славу. І все це супроводжується ось неймовірно кльовою барахолкою. Там доєдналася Діма Скромніча, там доєдналася дуже багато нових митців. Тобто вся сутність була барахолки в тому, що вони спочатку занесли свої речі, а потім ще почали доєднуватися хедмент, люди, які створюють речі, і які реально вони готові продавати, всі кошти віддавати на ЗСУ. Ну, хто як, але в більшості так угу. і відбувається. Хто приходить? От із минулих заходів ми розуміємо, що приходять переважно молоді люди, так? Так. Цього разу вже є ті, хто заявив про своє бажання? Так, ми цього разу дуже багато розіслали по університетам, ми подумали, треба заохочувати молодь, у нас такий коварний план, заманити їх на вечірку, а потім, щоб вони підписалися і приходили до нас на театр, на виставку, на розмовний клуб, на лекції, коротше кажучи, ми такі. Щоб вони мали наповнення. Оце вже те наповнення, яке потрібно студентам. А звісно, це добре. Вони зможуть багато чого і самі привнести, так, і показати, що вони можуть, і, можливо, ще також навчити інших. Тому що студенти дуже креативні, ми так теж розуміємо, що вони можуть і своє щось показати. Так, так. З приводу дрес-коду, чи треба, щоб він був? Ну, от ви казали про декількох героїв таких, ну, це те, що прийшло зараз на думку. Але можна ж свій костюм продумати. Можливо, він буде такий теплий, так? Добрий. Так, не треба, головне, щоб страшний. Все було позитивно. Але ось ми вчора, там був україномовний клуб, до мене підійшов чоловік, він виробляє неймовірно косплеї для закордону, робить костюми, у нього просто, ну, там, чарівня. І ось він каже, а можна я просто надягну героя, а він буде злий, але я буду дуже добрий. Я буду всім, я всіх буду обіймати, тому що я перейшов на сторону добра, що інколи таке можливо. Тому, скажімо так, ми зустрічаємо усіх, у кого щире і добре серце. А костюм – це вже доповнення кожного своє. Я ж кажу, світлий одяг і головне – світла душа. З тих усіх частинок заходу ми побачили, що захід має, ну, навіть не одну годину, а декілька. Тобто це так розтягнуто сьогодні, це до якої години? До 11. До 11. Але ж вимикається світло ввечері. Я якраз хотіла запитати, чи там будуть свічки, чи що ви плануєте на вечір? Ми готові. У нас же ж лампова барахолка. Лампи будуть, так? Будуть різні свічки, лампи, які на батарейках, коротше кажучи, ми підстрахувалися, розуміємо, але ж це світло переможе темряву, тому ми надіємося, що нам не вимкнуть, але ми готові і навіть побороти тьму, яка може нас настигнути. Якщо буде, то у вас ми є готові. Чим заповнюватися. Так. З приводу тих частинок, от сальса, наприклад, так, майстер-клас, чи це буде там стендап, наприклад,
наприклад. Так. Хто саме буде все це виконувати? Чи можна долучатися людям, які прийдуть? Бо є ж багато стендаперів, які ще про себе не заявили, але, можливо, хочуть. Так, взагалі для цього існують відкриті мікрофони. Саме в рамках Таша фестивалю це прям концерт. Там вже відібрали певних коміків, там є лайнап, да, який чекає на гостей. Сальса, там будуть професійні викладачі зі школи сальси. Вони будуть задавати тональність того, як, ну, трошки, щоб навчитися, це ж майстер-клас. Ось, тому, скажімо, але можна налякатися, будь-який вік, молодий, дорослий, це буде легко. Це буде як соціальні танці, тобто не яких там у-ху-ху. Будемо кайфувати. Це чудово. Дуже переважно молодь ходить на такі заходи. Чи є у вас вже той контингент, який постійно в усіх заходах, які приходять, чекають кожного разу, що ж буде нове? Я би сказала, в нас є ком'юніті, да, таке певне. Да, дійсно, є ком'юніті. Ну, на барахолку в нас вже є прям люди, котрі приходять постійно, ще шукають вже новесеньке якесь, вже пам'ятають вже старі знавці, речі. Вже є знавці, так, Діма? Так. Ага, ну такі, що вже знаються на тих речах, які мають свою ціну. А чи ви відбираєте, чи дивитесь ви, що може бути представлено, а що, ну, не потрібно і треба його уникати? Ну, як, ми ось не відштовхуємось від цього слова барахолка, тобто це реально барахолка, але так, ми не хочемо також просто намагатись просто... Ну, щоб барахолка в барахло не перетворилася. Ось, нам хочеться, ну що, нам хочеться... Ми це робимо у свій вільний час, і хочеться, щоб це все виглядало якось гарно, хоча б. Ну, ось, і... Тому так, це просто якісь такі почуттєві явище, що нам подобається, то ми якось виставляємо. Mm-hmm. Ось, ну, наприклад, ми далеко не усе приймаємо. Нам пишуть люди, що вони б нам хотіли щось віддати. Ви дивитеся ще і можете орієнтуватися на свій смак, так? Дивитися, що підійде, що ні. Ну, так. Я впевнена, що там все буде добре, бо з минулих заходів ми побачили, що результат був дуже добрий і вдалося зібрати кошти. Ось, що дуже важливо зараз, так? Так. І суми є, і люди залюбки купляють, тобто дивляться, ну, що можна. По-різному, ви знаєте, зараз ось перші там барахолки, коли були відкриті, було легше. Коли ми почали робити з концертами поєднати, трошки важче порозуміти. Розуміння, що немає такого потоку великого. Бо ми зробили фестиваль, щоб був квиточок недорогий. Тобто на 2 дні він коштує 200 гривень. І можна собі дозволити подивитися, зайти, тим паче за 200 гривень. Це 8 івентів. І плюс барахолка, плюс можливість познайомитися з новими людьми. Коротше кажучи, ми спрощуємо вхід, аби було більше. Завтра, з якої години це буде початок? З 11 години і до якої? До 8 вечора. До 8 вечора. Тобто так. На цілий день, ну це справді таке великий фестиваль. Да, можна до нас завітати, у нас є повністю програма, а наші сусіди в школі Сідура в мистецькому провулку ще паралельно роблять теж заходи, там вірші, представлення картини. Коротше кажучи, якщо завітаєте до нас, то ще там програма вас зустріне ще далі. Захочеться ще залишитися там надовше. Так, ми розуміємо, що зараз є такий мистецький простір, де справді є усе, можна подивитися живопис, можна подивитися, там є багато чого на стінах, шукати так і дізнатися багато чого цікавого. Якщо ви завітаєте в одну кімнату, там щось буде одне, в іншій і друге. Так? Так, так ви розмежували? Чи, так, чи так. Буде ще? У нас одна зона виключно ось лампові барахолки, там є кав'ярня Double Pubs, аби людям було, ну, так теж затишно. Попити кави трошки, так. Ну, так, цілий день же ми там будемо. У нас окрема кімната буде для арт-терапії, дихання, практик, чаш. Окремий івент-хол, там, де будуть концерти, та сама вечірка, там зустріне п'яна вишня. Тобто всі зможуть насолодитися келихом наливки. Угу. Ось. Ну, бачите, як добре. Тобто все одразу і все в одному місці. Так. Такі фестивалі. Марія, я знаю, що ви вже майстриня з проведення таких заходів. Вже знаєте, як це робиться, вже професійно підходите і багато чого зробили за останній час. От як ви вважаєте, зараз це людям потрібно, необхідно, чи все ж можна було трошки почекати?
з такими заходами? Я би сказала, ми не робимо великий, да? Ми назвали це фестиваль, бо він дводенний, але це невеличкий формат, це не про велике скупчення народу. Да? Звісно, зараз робити масштабні фестивалі недоречно, бо це небезпечно. Якщо ми кажемо про такий потоковий формат, де людина може зайти, відволіктися на певний час і рушати далі по своїм планам. Тому я вважаю, що таке місце повинно бути. Чому в цілому проєкт «Площа культури» з'явилася? Аби це, я його називаю, острівочок відволіктися і радості, і тепла ось в нашому темному сьогодні такому світі, uh-huh. який навколо нас. Тому я вважаю, що потрібно. Так, я би сказав, що це фест не тому, що це щось велике за там об'ємами якимись, а це фест, тому що там багато якихось напрямків, ти приходиш і можеш обрати собі. І можеш залишатися, можеш на все залишатися, можеш прийти, подивитися тільки те, що тобі цікаво, там мультик, наприклад, так, душа подивитися, все. І піти додому, наприклад. Так, якщо дітям набридне, можна піти там, не знаю, випити чогось смачненького, там з'їсти смаколика і піти додому. Тобто, насправді, дуже добре, що є з чого обрати, є куди і дітям подітись, і дорослим. Так. І це дуже добре, що якраз таке змішання усього, але воно все в позитиві. От, тому я думаю, що це якраз ваша така заслуга, що ви змогли все це об'єднати, зробити. Чи було важко? Ось. Скажімо так, напевно, вже на досвіді я не можу сказати, що важко. Ось ми з Дімою навіть підіймалися, я ділилась тим, що воно наповнює навпаки. Ми робимо хорошу справу і маємо надію, що... Знаєте, у нас був один концерт музичний, і прийшла дівчина, і, на жаль, в той день сталися прильоти по місту, і вона сказала, ви знаєте, а я живу прямо поряд, можливо, ви врятували мені життя. І я розумію, що десь ми дуже беремо на себе велику відповідальність, запрошуючи їх до себе, але як вони сяють, коли виходять від нас, як вони радіють, що якось все ж таки, ми живе, ну, хочеться продовжувати жити. Заради цього все і робимо. Тому я не знаю, мені дійсно, ну, бувають важкі моменти, ти втомлюєшся, але сказати, що важко, ні, мені не важко, мені подобається. Так, ну, коли подобається, то все стає легше набагато. Так. Наостанок хочеться почути ще раз від вас, коли, куди і як приходити, так? Будь ласка, Маша, це вже ви зможете сказати, так? А від Діми побажання для українців. Супер. Я запрошую всіх вас на наш фестиваль «Світло переможе темряву», площадь Троїцька, 5А, другий поверх. Ми починаємо вже сьогодні, в п'ятницю, з 16:00. Чекає сальса, йога, медитація і вечірка наприкінці, а завтра з 11:00 концерт балету, театральна імпровізація, перегляд мультфільмів, стендап, і все це з 11 до 8 на тому ж місці. В цілому можна заходити, увесь день працює лампова барахолка, чекають наливки, кава, тому точно буде чим себе зайняти і наповнити. Тож, чекаємо наповнити вас світлом. Чудово. Маша, Діма, будь ласка. Ну, почну з того, щоб не боятися щось робити, бо коли ми починали барахолку, ми її, ну, взагалі ні у кого не було якоїсь навіть, ну, уяви, до чого ми можемо прийти, ось що це буде прям, що ми будемо робити кожен тиждень, що ми назбираємо стільки грошей і так далі. Ось тому я вважаю, що кожна ініціатива зараз дуже важлива. Ось переходити на мову. Так, я думаю, що це дуже важлива річ зараз. У інфопросторі і так далі. Ось. Ну і взагалі, так, в нас є ком'юніті. Я думаю, що взагалі усі ком'юніті зараз в Україні, вони такі більш відкриті, бо нас об'єднує багато речей і багато взагалі можна зараз чого робити і як нести користь і для себе, і для інших. Так, користь для суспільства вже є, вона прослідковується постійно. Я вам дуже дякую, що ви якраз започаткували і саме в такому стилі, в такому жанрі зробили цей фестиваль. Чудова назва «Світло переможе темряву». Це якраз те, чого нам зараз просто не вистачає. І ми над цим працюємо постійно, щоб світло таки перемогло врешті-решт. І якраз цей фестиваль, він потрапив саме туди, куди потрібно. Тому я вам бажаю успіху, щоб прийшло багато людей,
щоб вони отримали справді те, що кожному потрібно, бо кожен йде за своїм. А ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 у програмі «Фреш» на телеканалі «Відкритий». Дивіться нас ще у Ютубі, звичайно ж, пишіть свої коментарі. Нам завжди цікаво почути вашу думку. До побачення.